Оскільки я перший раз в вашій студії, знаходжусь тут на території Львівської області з робочим візитом, також відпочиваю, лікуюсь, і не на Сейшелах, не на якихось островах, а саме в Україні, і роблю це практично постійно. Тому дякую за те, що запросили, мені дуже приємно. Місто Львів, дякую. Місто Львів для мене також є рідним містом, я тут отримував свою першу вищу освіту, тому завжди з приємністю згадую ці часи і думаю, що після вашої передачі, моєї участі, в нас залишаться такі враження. Я хочу вам презентувати ось такий календар, календар патріота. Я перший раз у вашій студії, хочу залишити подарунок. Але в кінці передачі розповім, чим він відзначився, цей календар, чому він важливий для всіх нас, українців, і як він, цей невеликий проєкт з Рівного, з креативних індустрій нашого міста, все ж таки об'єднує і зшиває Україну. Гаразд. Щодо того, що відбувається, як комунікує Офіс Президента і Президент України, я рекомендую тому, кому бракує інформацію про те, як комунікує Президент і Офіс, підписатись на телеграм-канали, фейсбук-сторінку, і ви будете більш проінформовані про те, як швидко і як саме комунікує Президент України з суспільством і з людьми. Для мене цієї інформації цілком достатньо, у мене декілька джерел комунікації, мені їх достатньо, і цієї інформації також мені не бракує. Я думаю, як і кожному тут, якщо цим цікавитись. Щодо тих подій, які відбулись за участі країн НАТО і за участі або під новим головуванням польського колегії ОБСЄ, я для себе відзначаю три, ну, мені здається, самі важливі події, які відбулись, я зараз про НАТО, та? Ну, перше, те, що це відбулося як подія, ви правильно сказали, не було 2 роки, і ось воно сталося. І Україна звучала, я не скажу на першому місці на всіх заходах, але, в принципі, питання України звучало. І звучало воно трошки в іншому форматі і в іншому статусі. Наразі ніхто не говорить, і принаймні пан Столтенберг не говорив про те, що проблема є у України з Росією. Мова йшла про те, що Європа має проблему з Росією. Тобто зараз вже ми чуємо те, що Україна не як окрема країна, а як частина Європи, втягнута у війну, має конкретно визначеного ворога, має конкретного визначеного агресора і окупанта, який окупував територію. Там була відповідь голови про те, що Росія таки окупувала територію і частково окупувала територію Донеччини та Луганщини. І це дуже важливий крок, і це дуже важливий стейтмент, який почув весь світ. І, до речі, відповідь ця була дана російському журналісту. Це дуже важливо. Це перше. Друге, важливо те, що Росія отримала відповідь «ні» на всі ті пропозиції, прохання, забаганки, які виклала в своєму листі, і ця відповідь чітка і зрозуміла. І ця відповідь об'єднана, це не тільки відповідь Вашингтону, однієї країни, це відповідь країн-членів НАТО. Для нас, як для країни, це також дуже важливо, для Грузії, для Молдавії, для Фінляндії, для Швеції, для всіх тих країн, які ще поки не є членами НАТО, але які прагнуть і мають повне право вирішувати своє майбутнє як члени Альянсу. І не менш важливо це те, що санкції внаслідок цих зустрічей були продовжені Європейським Союзом до серпня місяця поточного року, а це також важливий стейтмент Європейського Союзу, який говорить про те, що Росія, втягуючи в такі складні переговори весь світ, буде отримувати адекватну реакцію від Європейського Союзу, Сполучених Штатів і альянсів на кшталт НАТО і ОБСЄ в тому числі. І ми про ОБСЄ поки що не говоримо, чи також можемо прокоментувати? Можете говорити. Так, сьогодні відбулось засідання ОБСЄ, на якому, і мені здається, для нас це теж великий шанс головувати буде Польща. І перший візит нового голови буде також націлений або здійснений в рамках його робочого першого візиту на схід України для того, щоб краще ознайомитись з ситуацією на місці. І він також сказав в унісон з НАТО, що проблема на сьогоднішній день чекає всю Європу, що
такої близькості до розпочатої війни на території Європи не було за останніх 30 років. Тобто ми на порозі війни, можливої війни, вся Європа, а не тільки Україна. Для нас це дуже важливо. Гаразд. І останнє, якщо можна, я прокоментую щодо бюджету. Я абсолютно не погоджуюсь з тим, що було озвучено по бюджету. Я, знаєте, люблю спілкуватись мовою цифр, якщо ми говоримо про бюджет. Так от, до відома колеги, в 22-му році, в порівнянні з 21-м роком, був збільшений бюджет на оборонку на приблизно 20 мільярдів гривень. Про це можна дізнатись на сайті Міністерства фінансів. І саме головне, грошей ніколи недостатньо. Але ми з вами розуміємо, що потрібно інвестувати і створювати умови і можливості для нашої армії, бо той, хто не годує і не забезпечує своїх солдат, з часом годує і забезпечує солдат, які прийдуть. Тому ми це дуже добре розуміємо. Я всіх запрошую, до речі, подивитись на інтерв'ю Валерія Залужного останнього, де він сказав, що кожен наш воїн, він в тому числі, до останньої краплі крові будуть боротися за кожен метр кордону і за кожен сантиметр нашої країни. Тому в мене є велика надія на те, що ми разом, гіпотетично, об'єднавши наші зусилля під куполом Верховної Ради, будемо створювати можливості для наповнення бюджету, для того, щоб ми вчасно і в повній мірі забезпечували наші збройні сили. І нам, повірте, було би дуже легко і набагато простіше фінансувати всі видатки, які є в цій країні, якщо б ця країна не була так знищена і розграбована, як це відбулося останні 30 років. Дякую. Я можу прокоментувати. Перш за все, я погоджуся з колегою, з тою тезою, що якщо ти не годуєш свою армію, то тобі прийдеться годувати армію агресора. І це би варто було вивчити і добре запам'ятати саме вашій команді «Слуг народу». Тому що, перш за все, я мушу уточнити, що сектор безпеки і оборони – це не є Міністерство оборони і це не є Збройні сили України. І саме на Збройні сили України є закладено набагато менше грошей від тої потреби, яку постулювало Міністерство оборони. Але я згадаю, що ви закладаєте щорічне збільшення фінансування Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Державного бюро розслідувань, які в своїй суті не мають нічого спільного з безпосереднім захистом безпеки і оборони держави. Окрім, скажімо, Нацгвардії. Ще один дуже важливий момент полягає в цьому. Що ви закладаєте півмільярда на якийсь ефемерний університет, який невідомо, коли вродиться, бо гроші розкрадете ще раніше, ніж він буде створений. Ви закладаєте шалені кошти на ефемерну, абсолютно незрозумілу авіакомпанію. Ви закладаєте шалені кошти і кожного разу там намагаєтеся без тендерів обійти, як оцей от мільярд на окружну дорогу навколо Києва. На велике крадівництво. Але у вас щоразу два роки поспіль не вистачає коштів на підвищення зарплат військовослужбовцям. Ви знаєте, що зараз середньостатистична зарплата військовослужбовця нижча, ніж зарплата прибиральниці в Києві? Я перепрошую, при усій повазі до тих людей, які прибирають до цього сервісу, але вони не жертвують своїм життям на передовій, де кожного дня їх може зняти снайпер. І ось ці речі є важливі. Але, пане Олександре, ви кажете, що дуже хочете, щоб ми мали можливість забезпечувати наших військових. Європейська солідарність подала законопроєкт щодо підвищення фінансування захисників України, підвищення їхніх зарплат з пропозицією, де взяти кошти на це все. І я щиро маю надію, що ви, як слуга народу, якому не байдуже в даному моменті, бо ви так сказали, так само його підпишете і будете голосувати. Дякую. Дозвольте, я прокоментую, то дуже коротко. Ще раз, мовою... Виключно мовою цифр. Ви сказали про Збройні сили. Я вам підкреслюю. 99,8 мільярда гривень у 2022 році передбачено на забезпечення діяльності Збройних сил України. Проте у 2021 році було 88,1. Тому це неправда. А скільки Міністерство оборони давало запит? Скажіть, а скільки був запит від Міністерства оборони? І давайте про витрати. Там було поза 200. Давайте і їх немає, цих коштів. Давайте про витрати, які ви називаєте безглуздими. Ви знаєте, я вам рік до року можу сказати. У 18-му році, коли податкова працювала під керівництвом іншої політичної сили в порівнянні з першим роком, коли прийшла нова влада, і з другим роком, коли прийшла нова влада, то в перший рік було плюс 32 мільярда в ПДВ, і в другий рік 57 мільярдів.
Тому якщо ця влада забезпечила надходження по ПДВ шляхом боротьби з скрутками, які б так толерувались перед тим. І пан Уманський якраз це коментує дуже красиво. Дозвольте, я закінчу. Угу. Що нічого не вирішено. Я працюю у фінансовому комітеті. Прекрасно, я трошки що ви більше працюєте. Знаю цифри, які є по факту. Пане Олександре, нашому... прокоментуйте, будь ласка, університет і авіакомпанію в контексті забезпечення Збройних сил України. Команда, яка забезпечила надходження до бюджету тільки по одній статті, боротьба зі скрутками, плюс 57 мільярдів гривень, вправі витратити якусь частину на проєкт, який пов'язаний з освітою і який дасть можливість багатьом, ще поки невідомим, напрямкам в науці і в сфері освіти в цій країні отримати можливість для прориву. Збройні сили. Ну, будь ласка. Ні, я просто коментую. Ви відходите в сторону. Збройні сили. Я не відходжу в сторону, я коментую ті речі, які зараз звучать. Так? Друзі, кому стало жити легше від скруток, з якими нічого не вирішилося? Ні, то давайте повернемося до ваших скруток назад. До моїх. Давайте повернемося до моїх скруток. Пане Олександре, давайте з розгоном. Я розумію, що у вас ніяких скруток не було, я розумію. Панове, давайте чим будемо все-таки рухатися тими темами, які ми запропонували нашим громадянам. Чому не забезпечуються Збройні сили України?